Вона хотіла працювати на телебаченні і пов'язати своє життя із новинами. Та робота в ефірі виявилась їй не до душі. Що викликає у вас сміх? Ой, Боже, я така смішинка. Чесно, мені отак покажи палець і все, я сміюсь, я постійно сміюсь. В якій ситуації ви нервували більше всього? Напевно, коли вступала в театральний університет. Це був такий мандраж, я так переживала. Так, це дуже було, дуже хвилююче. Улюблений персонаж із мультфільму? Радка із мультфільму «Думками на виворіт», тому що я її дублювала, робила дубляж український. Це діснеївський мультик. І взагалі це повністю я, повністю. Коли мене запросили на цю роль спробувати голосом, я зрозуміла, що це просто я. І коли я писала, для мене це був такий терапевтичний, психологічний ефект, тому що я як прожила оце життя. А можете продемонструвати? Ну, вона так говорила. О, це супер спогади Райлі! О, це так класно! Ну, вперед, давайте, це дуже радісно! Чи вмієте говорити за акцентом? Я вмію говорити будь-якою мовою, наприклад, китайською. Давайте. Шоцин чао, їм кому шоу сама. Японською. К'юто карама таяна і норо ката я арігато. Італійською. Бамбіна, піца, сіньоріта, куеста маріно, джелато. Іспанською. Un elefante se balanceava sobre la... Французькою. Je m'appelle Nathalie, je suis malade, je ne mange pas si je cherche. Німецькою. Du lass dich nicht verhärten in dieser harten Zeit. Ну, українською. Хто знає вас краще всіх? От мій чоловік, він дуже влучно мені ставить такі зауваження, що іноді я думаю, Боже, звідки, от як він от помічає оце внутрішнє моє, що я навіть в собі не помічаю. Чи були у вашому житті переломні моменти? Так, звичайно. І ось нещодавно був такий переломний момент, це народження дитини. Дуже часто кажуть, що життя повністю міняється так з народженням дитини. Вечеря вдома чи в ресторані? Вдома і в ресторані обожнюю, тому що я готую, як в ресторані. Взяти все в свої руки чи відпустити ситуацію? Відпустити ситуацію. Хто головний в сім'ї, чоловік чи двоє? Чоловік. Міні-спідниця чи глибоке декольте? Міні-спідниця. Театр чи кіно? І театр, і кіно, і серіали, і озвучування. Все. Дайте пораду початківцям, які тільки починають свій творчий шлях. Якщо ви не можете без цього жити, то робіть. І кожного разу робіть це якомога краще. Неважливо, який у вас там проєкт, малобюджетний серіал, епізод, робіть свою роботу якомога краще і з любов'ю.